12 місяців теремок та кицькін дом. На казках Самуїла Маршака зросло не одне покоління дітей. А рядки дама здавала у багаж, диван, валізу, саквояж знають майже усі. Та ж пам'ятають дніпряни, що автором цих рядків є Самуїл Маршак, найвідоміший дитячий письменник минулого століття. Давайте перевіримо. Той, хто правильно відповість на наше запитання, отримає ось такий стильний кухоль від нашого постійного партнера торговельної марки «Ідилія». Кому належать рядки? Дама здавала у багаж, диван, валізу, саквояж. А взагалі чули? Ні, не чув. А взагалі чули такі? Навіть не слышав. Чуковський. Що таке вікторина? Це треба відгадувати хорошенечко, да? Ой, по-моєму, це... Ой, зараз вспомнить треба. Вже давно було. Все-таки возраст у мене. Чуковскому. Не годится, давайте, пожалуйста, кто еще? Нет. Не знаю. Ой, да что-то из детства. Вспомни свое детство золотое. Ну, вспомни. Нет, ну вот. Не помню, девочки, девятый десяток. Где он взял? Где нас сдавал? Да не, уже не сгадаю, уже в театре была давно очень. И еще раз, кто сдавал? Что? Дама сдавала у багаж, диван, валицу, саквояж. Нет. Это сучасна поэзия, навряд ли я ее могу знать. Не знаю, Чайковским. Как вы видели, а? Что-то знакомое, но точно не помню. Это все, спасибо. Уже забыла. Нет. А кто взагалі міг написати, я питаю? Чоловік. Это же человек. Ну, то зрозуміло, а як його звали? Чи могли звати? Предположительно, Евгений. Ну, розумний, а страшно. Не всем же быть умным. Кто-то должен быть тупой. Слышала, но я вам сейчас писателя не подскажу, поскольку я больше в зарубежной литературе. Вот эти ходы, да. К сожалению, не. Пушкин? Точно не Пушкин. Ну, какой-то юморист. Чайковский? Маршак. У нас их куча было в свое время советское. А взагалі знаете Маршака, можливо, ще якісь твори, чи хто він взагалі був такий? Ну, если так, чтобы Маршака, а Чайковский. Перевод Гамлета у Маршака. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Сергій. Сергій, ви сьогодні у нас згадали на наше питання, ви правильно відповіли, дякуємо вам за це. І ви у нас виграєте приз невеличкий. Спасибо. Я просто чоловік немножко старої формації. Ну нічого. Все. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.